Шановні друзі, зараз знаходимося в приміщенні колишньої Лохвицької районної держадміністрації на першому установчому засіданні Лохвицької ОТГ Миргородського району. І зараз у них відбувається сесія, відбувається назначення секретарів, міському голові заробітної плати, секретарям заробітної плати. Тобто перша установча сесія. Далі ви побачите всі ці кадри. Дальше так, то вони вперше 2020 року
Дякую. Віктор Володимирович, сповнити та звітність виконавчого комітету Лохвицької міської ради, порядкувати оплату праці міського голови Ради Краєвальча, згідно пункту 1.3. Всі недавно йшли на вибори і обіцяли, що все трохи буде по-іншому. На сьогоднішній день середня заробітна плата в Полтавській області середня 10 800 гривень. Мінімальна пенсія 1400 гривень. 95% у нас людей пенсійного віку отримують мінімальну зарплату. Ми ще не знаємо ні дохідну частину бюджету, ні розхідну частину бюджету. Але знаємо одне. Запитайте головного лікаря, у нас 100% ліжок в лікарні вже заповнено. І зараз треба підводити кисень до нових. Майже 30 мільйонів треба дотації на наступний рік. Я думаю, 25-30 тисяч нормальна заробітна плата для очільника міста. На сьогоднішній день на руки заробітна плата становить 37 тисяч. А це немає плати? Це при попередній депутат. Ні, всього заробітна плата. Ми ж фонд заробітної плати з бюджету платили. Це виробляти з податками. Ні, складати всього світлі з бюджетом діляємо на зараз. 46 130. За нашу місці дай, без виробництва. Який відсоток премії? 130%. Пропоную на 2 місяці. А природний бюджет то 5%. Я думаю, що цей період буде так званий період розкращення. В подальшому, якщо ми затвердимо комісії, ті депутати, які будуть в комісії, вони будуть вносити відповідні пропозиції. Я колишній голова бюджетної комісії висловлюю свою думку, на яку я маю право, що низька заробітна плата міського голови – це спонукання до певних корупційних ризиків. За те, щоб зменшити відсоток премії до 10% таких міст Петро Володимирович. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Ваша пропозиція, Петро Володимирович, відхилена. Що очікуєте від новоствореної Лохвицької ОТГ? Труднощі. Перше, що не труднощі. І великих труднощів. Тому що ми йдемо поки місць всліпу. Багато проблем виникає, це не тільки дороги, там, а це і зарплати, це і дійсно розвиток цих населених пунктів. Ну і крім того, що з Лохвиці дуже багато виїжджають, ви ж знаєте, за кордон. Треба створювати нові робочі місця, щоб розвивались, щоб діти тут народжувались на місцях, щоб була зроблена інфраструктура. Для того ми і депутати, звичайно, стараються покращити і зробити це. На вашу думку, яке має бути першочергове рішення Лохвицької громади? Першочергове Лохвицької громади – це, так, значить, раціональне розподілення коштів, це по-перше. Не розбазарення їх. І як можна проревізувати всі можливі якраз напрямки, де можна поповнити наш бюджет, дійсно, щоб направити цей бюджет на розвиток нашої громади. Оце головне. То, що у нас багато розкрадається, знову ж таки, і багато таких моментів, коли люди один одного прикривають просто-напросто і все. Тому що це сходиться тут мало патріотичного напрямку, тут більше економічного, свого особистого. О, якби дійсно прийшли націоналісти, українські націоналісти, це зовсім друге. Коли вони віддано служать Україні, йому не треба великих багатств, йому треба, щоб країна розвивалася, щоб вона тут була, процвітала. Добре, дякую вам. Маргородська районна рада провела першу сесію, це була установна сесія. Слідуюча сесія орієнтовочно буде 11 грудня, це ще підготовка йде до другої сесії. Першочергові рішення по Лохвиці, які ви бачите? Сьогодні нелегкий період. Через те, що об'єднилися сьогодні, було, будемо сказати, 2 сільські ради. Сьогодні 13 сільських рад, тільки в Лохвицькій.
Не знаю, чи доцільне до вас питання, а питання просто фінансування Миргородського району. Цікаво, який буде міський бюджет. Ще не ніхто не знає, як воно буде фінансувати, який зараз рефінансувати ще немає. Достовірного закону, закон лежить на підписі президента, то ми надіємося в ближчий час отримати закон, який буде. Будемо діяти згідно чинного законодавства, чого бажаю усім депутатам діятись згідно чинного законодавства. Добре, дякую вам. Які першочергові рішення Лохвицької ОТГ будуть? Після прийняття бюджету ми побачимо, скільки буде у нашій громаді бюджет розвитку. Тому що розвиток нашої громади залежить від коштів, що ми можемо зробити. Перед ділом це потрібно зробити кооперативи молочні. Друге, привести освіту і заклади освіти до ладу, створити, де проблеми є. У школах треба філії зробити. Там дуже багато проблем. Це за 5 хвилин розказати це просто не раз. Сьогодні в нас відбулася перша частина. Друга частина буде рішення – це призначення старост у наших сільських радах бивших, але на даний час це староста. Потім слідуче буде рішення сесії. Це буде бюджет об'єднаних громад. От там ми все знаємо. Тому що сьогодні йде формування тільки структури громади, формування відділу культури, територіального центру. Тому що вся відповідальність за стан речей, які знаходяться у нас на території громади, бере на себе ОТГ. А міський бюджет зараз невідомий? Який міський бюджет? Міського бюджету вже немає. Є бюджет об'єднаних громад. Міський бюджет і сільські бюджети будуть доходити до 1 січня. А потім буде бюджет об'єднаної громади. Бюджет об'єднаної громади приблизно буде, якщо ми говоримо за рівень 2020 року, це власне надходження близько 170 мільйонів. Бюджет повністю. Да. Коли ми сформуємо бюджет, ми потім можна щось буде говорити. Задоволені сесії міської ради і що сподобалось, можливо, якісь рішення були не прийняті на ваш погляд? Ну, сесія міської ради вона не закінчена. Вона на наше прохання. Призупинена. Вона зараз знаходиться на паузі і буде продовжена або завтра, не завтра, скоріше за все, щоб в п'ятницю, а може, можливо, з понеділка. Адже обговорюються такі важливі, ми не знали, депутати були не підготовлені, не знали, що будуть обговорюватися питання призначення старост у сільських радах. А я, як говорив на своїх зустрічах, взагалі бачу це таким шляхом, що потрібно проводити обговорення цих кандидатур з людьми в селах. Після цього обговорювати ці кандидатури з депутатами і вже потім голосувати. А тут трішки було щось незрозуміло. Нам хотіли запропонувати вже готових кандидатур і просто, щоб ми на першій сесії, на установчій, за них просто проголосували. Що ми не допустили і призупинили сесію і прохаємо взагалі хоча б озвучити ті кандидатури. Але до сих пір нам кандидатури не озвучені. Ми надіємося, що завтра на другу годину нам озвучать кандидатури, за які хочуть, щоб ми проголосували. І будемо обговорювати їх. Принаймні, я надіюся, що дадуть можливість хоча б обговорити їх. Зараз озвучили про те, що які будуть комісії. Обрали секретаря, обрали заступників, озвучили, які будуть комісії. Ну, знову ж таки, поки що самі розподілили. Міський голова секретарем розподілили. Ми надіємося, що почують все одно, почують побажання людей, які бачать себе в певній якійсь комісії, які мають причетність хоча б до тієї комісії, а не просто якимось шляхом комусь там вигідні. І ми на це, принаймні, ще поки що сподіваємося. Ну, а там далі будемо І ще бачити. Одне таке питаннячко. Я помітив, що ви трошки так запротестували, коли було питання з приводу оплати, заробітної плати міському голові. І хотів тут взяти у вас коментар. То ви проти оцієї надбавки? Чи в чому річ? Я хочу зрозуміти взагалі, та як і деякі з депутатів, небагато депутатів, хотіло зрозуміти взагалі, про яку заробітну плату одноголосно голосувалося, лише там 2-4 чоловіка задавали питання. Хоча багато хто думав, що в зв'язку з тим, що інший депутатський склад, і сесії тепер будуть інші. Я вже бачу, що не дуже вони будуть іншими. Ми не те, що запротестували. Мені хочеться розуміти цифри і щоб люди, наша громада розуміла ці цифри. Не просто якісь там 135%, 10%, 300%. Це все балачки. Ми розуміємо конкретно, це 1 гривня, це 100 гривень чи 100 тисяч гривень. От тому ми задали це питання і попрохали озвучити взагалі, про які цифри йде мова. І ми почули ці цифри, це з надбавками, здається, не з надбавками, з
нарахуваннями, це близько там 46 тисяч гривень заробітня плата. Я утримався від голосування за цю заробітню плату, адже я своїм взагалі виборцем, тому якби я її підняв, я своїм виборцям обіцяв, що це питання я винесу на самі перші сесії. Але як ти будеш виносити питання, коли тут вже все винесено, все вже готово, ви просто ось ми вам все підсунули, ви просто проголосуйте. Ну я сподіваюся, що такого в подальшому не буде, що депутати якось будуть більш активні. Дуже складна, різні депутати. Мені дуже сьогодні сподобалося, як побажали Віктору Івановичу, що йому дуже повезло з депутатами, там де декілька голів райдержадміністрацій, колишні депутати різних рівнів. Я думаю, що це сказано, скажімо так, з досить великою такою чарівною посмішкою. Я думаю, що в найближчих сесіях все стане зрозуміло. Сподіваюсь, що депутати будуть працювати. Принаймні, хочу сказати за себе, що будемо і надалі рухатись в правильному напрямку. Питань багатство. Що з цього вийде в наступних випусках? Дякую. Сесія міської ради Лохвицької ОТГ, перше скликання вже завершилося, а ми вам рекомендуємо підписатися на канал, поставити дзвіночок і хай не скудіє ваш гаманець.